Доброго вечора. З вами новини на відкритому. Я Марко Ручка. Вітаю. І про головні події цього дня дивіться просто зараз. День пам'яті захисників та вшанування загиблих у Іловайську. Тяжкі спогади 2014-го. Перше засідання Верховної Ради України 9-го скликання. Підсумки дня. У Дніпрі триває зарахування дітей до дошкільних закладів освіти через електронну реєстрацію. Реконструкція парків Дніпра. На якому етапі робота? Про це все більш детально. День пам'яті захисників. В Україні вперше офіційно вшановують загиблих у війні з Росією. Таку пам'ятну дату своїм указом встановив президент України Володимир Зеленський у День Незалежності. До всеукраїнської панахиди долучилась і Дніпропетровщина. 29 серпня 2014 року під Іловайськом загинула найбільша кількість українських військових. Сьогодні вперше на державному рівні у День пам'яті захисників схилити голову перед загиблими прийшли учасники АТО та близькі полеглих воїнів. Для цих родин серпень назавжди асоціюватиметься з Іловайськом, з тим зеленим кривавим коридором, з якого так і не вийшли, за офіційними даними, 366 українських солдатів. Служив у 40-му батальйоні Кривбас, загинув 29 серпня під Іловайськом, не дожив до свого 25-річчя один день. 30 серпня йому мало би виповнитися 25 років. Ми дуже пишаємося вчинком мого чоловіка, батька, сина. Це надзвичайний подвиг. Дуже тяжко, незважаючи на те, що пройшло вже 5 років. Майже щомісяця з 2014 року на сході України гинуть наші солдати. В боротьбі за незалежність ми втратили 593 земляків, повідомляють в управлінні з питань учасників АТО. Додають, сім'ї загиблих просили встановити єдину дату – вшанування пам'яті героїв. Останні 4 роки, кожен рік ми збиралися 29 серпня, щоб згадати про події, які були в Іловайську. І кожен рік ми сподівалися, що на державному рівні буде встановлений День пам'яті за тими, хто загинув в цій війні. У цей час, 5 років тому, в Іловайську саме поспіли соняхи. В серпні 2014 року на цих соняшникових полях точилися бої й залишалися загиблі українські захисники. Тому сонях став символом скорботи за загиблими воїнами. Юлія Черкаська, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий». Згадати кожного, хто загинув – волонтери, воїни, родичі загиблих в Іловайському котлі та просто небайдужі дніпряни приїхали сьогодні на Краснопільське кладовище. Тут сьогодні прапори та квіти на кожній могилі і без різниці. Чи на табличці прізвище та ім'я, чи напис «Невідомий солдат». 5 років минуло після Іловайської трагедії, але спогади такі ж болючі, як і тоді. Однак ті, хто сьогодні приїхали на цвинтар, поділилися своїми неймовірними історіями життя та смерті із нашою Юлією Мельниченко. Андрій та Наталія востаннє бачилися 5 років тому, наприкінці серпня, в Іловайську. Вони обидвоє із Павлограду. Він шахтар, вона працює в будівельній галузі. Познайомилися в зоні АТО. Служили в розвідці, пережили поранення та полон, вихід із Іловайського пекла. І зустрілися лише сьогодні, тут, на Краснопільському кладовищі. Упізнали один одного одразу ж, згадують ті страшні часи. Заставалося взяти Іловайськ, і ми закінчили війну. У нас було Іловайськ взяти. Були під Волновахою люди, у нас залишилось зовсім немножко. Ну, нас, як би сказати, оставили, або предали, або як сказати, чесно сказати, нас бросили. І ми вийшли в російські війська. У нашого батальйону погибло 2 чоловіка. Там Серега ще є, ще один Серега з Одеси. Його похоронили на родині. Тяжело.
до сих пор і на душі. В Іловайську Наталія Калініна отримала страшні поранення. Постраждали голова, хребет, ноги. Під час переговорів з російськими військовими її та ще чотирьох українських воїнів розстріляли. Стріляв танк людей. Хоча перед тим, ти ж пам'ятаєш, вони виїхали на танки з білим флагом. Да. Як би переговори? У нас гали, я... Не стріляли, вони сказали, були, сказали, говорять, ми да. Час не стріляємо. Виїхав танк і стрій вистрілив, 5 чоловік було. Розорвало. Четверих. Так, розірвала сразу, троє далі. Да, і далі, і витягнули ви її. Наталія каже, помирати не мала права, адже пообіцяла своїм дітям, що обов'язково привітає їх із Днем Знань. 1 сентября мене віддали, батальйон Донбас, дали да. Автобус, як сильно ранено, тобто не могли вертушки злететь з-під Навахи, вивезли на Курахово, з Курахова повезли. Ми їхали мимо мого міста. Дозвонились моєї мамі, а що везуть вашу дочь? І автобус батальйон Донбас, проїжджає Павлоград, вдоль дороги, вони зупинились, мої діти біжали. З лінійки мій син, моя дочь, моя мама, моя сестра. Туди минут 20 тільки нам пішком. Я за 10 хвилин так платіжки в школьній формі, туфельках побіжала туди. У мене був мандраж на руках, я дрожала. У мене сльози лилися і виносять маму. Мама була худа, у неї була кров, везде кров. Вот эти бинти на голові у неї, в тому місці, там, де у неї ще шрам був кров. Була на тілі в некоторих містах кров. Ми були і щасливі, і у нас було, не знаю, ці чувства не передати. Після другого дня народження мами Юля вирішила, буде служити в армії. Закінчила школу і вступила до військового коледжу у Збаражі, що на Тернопільщині. Зараз активно вчить українську мову. Колбаня, лужа, бараболя, картошка, пляцик, торт. І історія доні розвідниці Калініної і встановлений на території храму Покрови Пресвятої Богородиці меморіал підтверджують лише одне – Україна неподільна, українці – єдиний народ. Ці 32 військових воїна, вони з усіх регіонів України. От якраз вони свідчать про інше, вони свідчать про те, що Україна об'єднана. І неважливо, на яких ти землях проживав, де ти народився, в Україні, чи на Галичині, чи на Донбасі. Все одно ми пов'язані, ми зв'язані однією землею, однією метою і однією любов'ю до нашої Богом даної землі. На цьому меморіалі фото сина пані Євгенії. Дмитру було 36. Загинув в боях за Іловайськ. Щороку жінка приїздить з Миколаєва в Дніпро на молебень, який організовує керівництво полку «Дніпро-1». Ми пам'ятаємо наших загиблих, згадуємо їх не тільки на річницю, а згадуємо їх доволі часто, бо це наші брати, наші побратими, бойові брати. Пані Євгенія своїм сином пишається. Каже, він не мав бути в Іловайську в ті страшні дні, але відмовився повертатися в Дніпро з командиром. Залишився там разом із побратимами. Загинув, рятуючи друга. А мама Женя, як її називають в полку, пише йому вірші. Я смотрю на флаг і плачу. Все в этой жизни должно быть иначе. Он облит кровью твоей горячей, он облит кровью твоих побратимов, добровольцев, ушедших на вдохе едином. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».Сьогодні, 29 серпня, розпочалося перше засідання Верховної Ради України 9-го скликання. Наша знімальна група знаходиться у Києві та вже встигла поспілкуватись з депутатами та підбити підсумки. Детальніше розкажемо просто зараз. Голова підготовчої групи Верховної Ради Дмитро Разумков відкрив пленарне засідання Верховної Ради 9-го скликання. Очікується, що депутати матимуть не лише повноцінний робочий день, а й залишаться у сесійній залі на ніч. Протягом дня парламентарі планують розглянути від 30 до 100 законопроєктів. Готові. І я думаю, що буде до глибокої ночі, тому що планів дуже багато. Подробні поки сказати не можу. На першу сесію Верховної Ради 9-го скликання приїхав і голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Він сподівається, що новообрана влада зможе зберегти позитивні зміни в нашій країні. Та сподівається, що дніпровські депутати не забудуть про свої обіцянки. Я думаю, що нашим дніпровським депутатам вистачить такого прагматизму і здорового
глузду для того, щоб інтереси нашої області, нашого краю захищати на законодавчому рівні, просувати ті проекти, яких потребує наша область. Підготовча група затвердила план першої сесії Верховної Ради України 9-го скликання. Так, під час цього засідання депутати мають розглянути 27 пунктів порядку денного. Відомо, що питання про дострокові місцеві вибори розглядати на засіданні не будуть. Ми взагалі не плануємо його розглядати на сьогодні. Тобто дискусія йде, але це суспільна дискусія. Це не дискусія в межах Верховної Ради чи в межах фракції. Люди обмінюються думками. Тобто вона ніяк не формалізована, не можемо говорити, що є якісь проекти рішення чи якось це взагалі подається. Наразі відомо, що парламентарі вже проголосували за призначення спікером Верховної Ради Дмитра Разумкова. Відповідне рішення підтримали 382 народних обранців. Марко Ручка, Катерина Охотник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Аваков – чорт. Українці вийшли на акцію проти міністра і запалили фаєри. Українці влаштували протест проти міністра внутрішніх справ Арсена Авакова під офісом президента в Києві та біля обласних облдержадміністрацій у Дніпрі, Одесі, Харкові та інших великих містах України. Відома журналістка Соня Кошкіна збурила суспільство, оприлюднивши інсайт. Аваков – єдиний, хто залишиться в новому уряді. Тож люди вийшли на вулицю, аби вимагати від президента Володимира Зеленського не призначати його в новий уряд. Тож, як пройшла акція у Дніпрі, подробиці від Юлії Мельниченко. Так, невідомі патріоти Дніпра під час акції «Аваков чорт» виказали свою думку щодо можливого призначення Арсена Борисовича міністром внутрішніх справ вже у новому кабінеті міністрів. Організатори, громадські об'єднання міста та області зазначають, усе пройшло без політичних прапорів та гасел. У Дніпрі «Аваков чорт» радше перформанс, адже головне – не кількість учасників, говорить співорганізатор Артем Романюков. Тих блогерів, які першими запостили новину у Фейсбуці про цю акцію, протягом буквально однієї-двох годин їх Фейсбук просто забанив, причому на місяць. Ви собі уявляєте, що це задоволені реформами Авакова громадяни вдячні, просто пожалілися на них одночасно тисячі в Фейсбуці, щоб їх заблокувати. Звісно, що це не так, що це якісь ботаферми або навіть використання кіберполіції в своїх просто цілях. Так само, якщо акцію оголошувати за місяць, за два, її можуть зірвати, тут можуть влаштувати дитячі свята якісь. Ми це все вже проходили, тому краще менше людей, але щоб акція відбулася. Провалена реформа органів внутрішніх справ, патрульна поліція, яка стала ширмою для старих міліціянтів і зрештою занепала, бо була кинута на призволяще самим міністром. Десятки замовних вбивств та нападів на громадських діячів, патріотів, адвокатів, журналістів, політиків, правозахисників, які лишаються нерозкритими. Корупційні закупівлі поліцейських авто «Пріус» та сумнозвісних рюкзаків. І це далеко не весь список претензій учасників акції до пана Авакова. Дніпряни сюди ж додають злиту справу по побиттю ветеранів АТО 9 травня 2017 року в обласному центрі. Думка громадського сектора зараз, мені здається, має вплив на нову владу, на новий парламент і тим паче на президента. Я сподіваюся, що це вплине і буде досягнення якогось консенсусу. Якщо раптом так станеться, що Авакова залишать на цьому посту, на якому він є зараз, ви особисто готові виходити на якісь безпосередньо? Так, звичайно, будемо продовжувати робити те ж саме. В інших містах також будуть виходити люди, тому що на це не можна закривати очі. Хочемо повернення часів Януковича. У підсумку – манекена з обличчям Авакова, до якого прифотошопили роги, активісти несуть у смітник. Саме там кажуть, на смітнику історії йому й місце, а не у владі. Нормально стоїть, просто на новому місці роботи. На руки манекену вдягають рюкзак, як символ корупції в правоохоронних органах. Одні з найглибших зашкварів Арсена Авакова – розслідування по рюкзакам, по закупівлі рюкзакам досі не розслідуване, як і ряд інших справ місцем неефективним людей в державному апараті, не місце їм, а місце на смітникові солі, скажімо так. Тобто вони мають відійти в минуле. Перехожі манекену тішаться і фотографують на телефони. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
Не перемикайтеся, далі ми розкажемо про таке. Одна тисяча трубочок з метамфетаміном вдома і в гаражі. Пожежа на площі 9 гектар. На Дніпропетровщині тримається 5 класу пожежна небезпека. Дніпряни все частіше скаржаться на розбиті дороги у місті. У Кривому Розі правоохоронці вилучили у наркозбувача майже 1000 трубочок з метамфетаміном на суму більше ніж 150 тисяч гривень. Поліціянти встановили злочинця – це 47-річний місцевий мешканець. 100 трубочок з наркотичними речовинами він зберігав при собі, 700 у гаражі та ще 124 у квартирі. Заборонені речовини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. В свою ж чергу чоловік відмовився надавати будь-які пояснення поліцейським. Деталі встановлюють органи правопорядку. У Кривому Розі ліквідували пожежу в екосистемі. Вогонь охопив очерет та сухостій на загальній площі 9 гектарів. До гасіння пожежі залучили 5 чоловік особового складу та 1 одиницю пожежно-рятувальної техніки. Рятувальники попереджають – не кидайте недопалки та незагашені сірники у суху рослинність. Дбайте про навколишнє середовище. У разі, якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Латка на латці. Дніпряни все частіше скаржаться на розбиті дороги у місті. Мовляв, ремонту або немає взагалі, або такий, що ями починають з'являтися мало не наступного дня після того, як поклали новий асфальт. Думки дніпрян щодо стану міських доріг слухали наші журналісти. Я оцінюю состояние дорог 3 з мінусом по 5-бальній шкалі. Но отмечаю, что за последнее время есть улучшение. А так вообще автодоры надо разогнать и построить на базе этого новые структуры, создать конкуренцию, дать нормальным компаниям зайти сюда, чтобы была ответственность вот за то, как делают дороги. Ну, мне кажется, лучше стали дороги. Ну вот и на массивах делаются, я знаю, мы на ту сторону ездим. И на Победе вот сейчас я там вижу по работе тоже. Ну, частично делают, конечно, хотелось бы как тротуары. Центр города, но я надеюсь, когда сдастся метро, тогда уже как бы сделают город. Но во всяком случае, мне кажется, что сейчас лучше стараются делать дороги. Состояние дорог в нашем городе, как говорится, налицо. Мы все, как пешеходы, автомобилисты, прекрасно понимаем, что в нашем городе передвигаться можно только в кроссовках. Потому что когда ходишь реально в туфлях, ты их сбиваешь, убиваешь просто-напросто. Я живу на Игрине, у нас очень ужасные дороги. У меня папа на машине ездит, постоянно колдобины, ямы, это ну, никуда не годится. Хочется, чтобы было лучше. Плохое у меня мнение по поводу состояния наших дорог. Потому что, если учитывать, ну, дороги в общем по набережной неплохие, но на нашем районе не очень хороший район Парус. Это между там, жилыми домами и тому подобное, то есть вообще не занимается этим. У Дніпрі триває зарахування дітей до дошкільних закладів освіти через електронну реєстрацію. Цей процес відбувається протягом усього календарного року, але переважно з осені. У Дніпрі діти з особливими освітніми потребами, у тому числі з інвалідністю, мають змогу бути у садочках. З вересня у 17 закладах дошкільної освіти працюватимуть інклюзивні групи, які відвідуватимуть 24 дитини. Для таких груп введено посаду асистента-вихователя. Це вже просто оновлена система, це вже те, що готується зараз наказ по департаменту. Для 24 дітей відкривається з 1 вересня. Якщо будуть протягом навчального року ще звертатися батьки, то за їх заявою і за погодженням буде відкрито ну, додатково для кожної дитини індивідуально. У Дніпрі планують збільшити кількість зелених зон та провести реконструкцію парків. Про це повідомляє директор департаменту парків і рекреації Дніпровської міської ради. Які парки зараз проходять реконструкцію і на якому етапі знаходяться роботи, далі розкаже Яна Степаненко.
Сквер Прибережний та парк Східний. Зараз ці об'єкти знаходяться на реконструкції. Що саме там роблять у департаменті парків та рекреації, чітко сказати не можуть. І скільки бюджетних коштів пішло на ремонт, теж невідомо. Однак відкриття вже запланували на 14 вересня, День міста. В принципі, ну, по моїм розрахунком, якщо місто буде виділяти, ну, ідеально, це в районі 500 мільйонів, тоді можна спокійно, шаг за шагом, в течение нескольких років привести більшу частину зелених зон в порядок. По об'ємам зелених зон, от можна одразу сказати, що на город мільйонник по нормативам должно бути порядка 1500 гектар. Та як би не займалися зеленими зонами Дніпра, парки поки що залишаються осторонь. А це обличчя нашого міста, вважають дніпряни. І за словами директора департаменту парків і рекреації, реконструкцію парків запланували аж на наступний рік. Зараз ми знаходимося у парку Лазаря Глоби, де вирішили запитати місцевих жителів про стан парків у Дніпрі. В даному випадку наш любимий парк Глоби просто кричить «СОС», його потрібно спасати. Потрібно спасати це озеро, потрібно допомогти нашим птицям, потрібно якось побезпокоїтися о нашій зелені, тому що дуже багато дніпропетровців, дніпровців нині люблять це місце і проводять тут своє свободне час і вихідні дні. Я дивлю, висихає вода, вона зелена, жутка, і лебедей нет. От навіть внучка звернула увагу, каже, куда они делись. Последние годы было 3 лебедя, а потом и их не стало. А от Ольга приїхала до нас у гості з Херсону. Тут жінка провела свої юнацькі роки. Зізнається, трошки засмучена прогулянкою місцями своєї юності, бо більшість видатних місць занепали. Ну, случайно опустилась по каким-то лесенкам і поняла, що то в отличие, вот у нас в Херсоне тоже было когда-то, когда мы в него приехали, было большое лебединое озеро, на котором жили лебеди, было все очень красиво. К сожалению, сегодня в Херсоне этого озера нет, поэтому очень обрадовалась, что такое озеро есть в Днепропетровске. Но мне очень хотелось бы, чтобы вокруг этого озера были ступеньки, по которым маленькие дети без помощи родителей могли бы спуститься. Мешканці Дніпра просять місцеву владу звернути увагу на парки, бо тут найчастіше гуляють діти. Яна Степаненко, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі у наступному ефірі.